Ми знаходимося на території загальноосвітньої школи номер 18. 17 вересня, близько 18 години, робітники, які проводять гідроізоляцію фундаменту, знайшли на глибині 80 см три снаряди. От бачите, от локація. Отут було знаходження. Вони всі були поскладені один на одний. Ну, служби спрацювали дуже оперативно, що надзвичайники, що поліція. За словами піротехніка пожежно-рятувальної служби області Назарія Богдана, знайшли артилерійські снаряди Другої світової війни. Це артилерійські снаряди калібром 76 мм. За викликом група була направлена до місця виконання робіт. Сьогодні з 8 години до 13 працювали піротехніки. Подвір'я навчального закладу під охороною. Зараз територія закрита. Об 11 годині снаряди почали вивозити за місто для розмінування, повідомив інспектор патрульної поліції Роман Ступяк. Частелові, мені здається, там будуть зривати, там всі снаряди зривають. Завтра відновлять навчання у школі, повідомив директор цього навчального закладу Руслан Забродський. Світлана Лазорик, Василь Панчук, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.